Історія на мільйон. Якось надумав один юнак оженитися. Ну і пішов радитись до свого батька. Батько сидів чомусь замисленим, щось малюючи прутиком на піску. Юнак, наблизившись до нього, сказав: «Батько, я зустрів чудову дівчину і хочу з нею одружитися». Але батько промовчав і намалював на піску нуль. «Батько, вона прекрасна господиня!» Та батько тільки накреслив ще один нуль. Юнак ще перерахував чимало принад дівчини, але батько тільки креслив нулі на піску. Нарешті юнак сказав: «Батько, ми кохаємо одне одного». І після того мудрий батько написав перед усіма нулями одиничку. Бо ж саме любов спроможна збільшити всі наші принади у тисячі разів. Бо дав нам Бог духа не страху, а сили і любові, і цнотливості. Друге послання до Тимофія, 1:7. Любові не може бути занадто. Радіо «Голос надії».